Особиста образа підняла на вуха невеличке містечко Константинівка, що в Донецькій області. Вночі зловмисники обстріляли 9-поверхівку з гранатомета. Город шумить уже з самого утра. Ще часу муж поїхав на ринок, приїжджає, говорить, там, говорить, пол паспортного вже розвалили. Так що слухи пішли вже всякі. Зрив очень большой был, очень большой зрив. Весь двор освітило, а тут зриви. В житловій будівлі знаходився магазин та відділ міграційної служби. Дивом, ніхто не постраждав. На місці події знайшли гранатомет. Наверное, конфлікт раніше був там в этом магазині или в паспортном столі у чоловіка, который совершил это преступление. Тих, хто стріляв, знайшли оперативно. Вже опівдні начальник головного управління поліції Донецької області В'ячеслав Аброськін на своїй сторінці у Фейсбук звітував. Підозрюваних у стрілянині затримали. Це місцеві молодики. З їх слів, пішли на злочин, бо їх образили продавці в магазині. Після чарки спиртного набрали сміливості та пішли мстити з гранатометом. Де його взяли, поки не зізнаються. Вдома у затриманих правоохоронців знайшли речові докази, в тому числі і чохол від зброї. Правоохоронці запевняють, зараз обстріляний будинок під контролем. Загрози життю його мешканцям немає. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею теракт. На жаль, але це далеко не перший випадок. У прифронтових зонах наприкінці квітня вночі обстріляли відділення банком. Випадок стався у Одесі. Граната влучила у шахту ліфта на рівні 3-го поверху. Внаслідок вибуху ліфт впав. Від пострілу залишились численні уламки. Були з'яті металічні фрагменти, а також... Также был обнаружен корпус РПГ-26. Данный предмет был направлен на экспертизу. По предварительным данным, неизвестное лицо, совершив выстрел из РПГ-26, по предварительным данным, повредило здание банка Пивденем, в котором находилась стеклянная конструкция шахты лифта. Одеська стрілянина закінчилася без жертв також, як і в Генічеську Херсонської області. За аналогічних обставин у центрі міста стався потужний вибух. Стрілка на місці поліцейські не застали. З предварительним осмотром місця происшествия встановлено, що взрив произошел на 2-му этаже магазина, там, де осуществлялась торговля непродуктовой групой товаров. Также осмотром встановлено, що виявлено жертв серед населення не було. Судячи з випадків, які все частіше потрапляють у стрічки новин, вибухи на мирній території, явище розповсюджене. Від початку військових дій на Сході Україною почала активно розповсюджуватися зброя із зони АТО. Правоохоронці регулярно виявляють незаконні схорони з боєприпасами. Втім, не завжди це відбувається вчасно і зброю встигають застосувати. Деякі адвокати переконані, все через те, що із зони бойових дій перевести боєприпаси нині можна доволі просто. Радять негайно посилити покарання за вивіз зброї з АТО. Донецька поліція каже, будуть підвищувати контроль на блокпостах. Коли це відбудеться, не пояснили. А поки додаткових перевірок на кордоні з так званими ДНР та ЛНР немає.